Про те, як вдалося покращити бібліотеку в селі Свьонки в Армінсько-Мазурського воєводства, директорка закладу Дорота Пшекуп може розповідати годинами. Тепер тут є інформаційний, освітній, культурний центри, організовують концертні програми, виставки, майстер-класи, просвітницькі акції, є безкоштовний інтернет. У всепольському рейтингу бібліотек ми займаємо перше місце в воєводстві. Це дуже престижно, пишаємося тим, що зробили чимало успішних проєктів. Наприклад, створили майстерню, де виготовляють гончарні вироби. З нагоди 200-ліття перебування в наших краях Наполеона розробили туристичний маршрут. Наполеон ночував у цих місцях у ніч із 6 на 7 червня 1807 року. Тут загинув у битві з козаками його славетний генерал. Нині у Свьонтках будують ще одне, більше приміщення для бібліотеки. Секретар гміни Ярослав Мілевський запрошує на відкриття за кілька місяців. Розповідає, питання освіти пріоритетні. Саме тому відкрили безкоштовний дитячий садок для дітей від 1 року. Лише якщо дитина перебуває тут більше 5 годин, за кожну годину батьки доплачують 7 гривень, якщо перевести у нашу валюту. Решту фінансує гміна. Батьки не здають благодійні внески, бо в цьому немає потреби. За дотації з єврофондів ми за останні 3 роки реалізували кілька важливих проєктів, що роблять життя мешканців громади ще більш комфортним. Окрім того, що ми зробили пішохідні та велосипедні доріжки, збудували також сауну, люди її відвідують безкоштовно. А ще на даху сільської школи встановили майже 300 сонячних панелей, які забезпечують гімназію електроенергією. Якщо продукують більше енергії, ніж потрібно, надлишки продають. Також у центрі села закладають дендропарк. Гордістю громади є світлиця в сусідньому селі Сколіти. Тут зустрічають гостей гміни, проводять різні заходи. Кожен житель села може безкоштовно провести тут родинне свято, наприклад, день народження чи весілля. Комунальні послуги, роботу аніматорів, святкові прикраси й атрибути оплачує гміна. Поряд із прапорами Польщі та Євросоюзу – прапор України. Бовійтом гміни обрали етнічного українця, еколога за спеціальністю Славомира Ковальчика. За його ініціативи вже налагоджено співпрацю з Ямницькою об'єднаною територіальною громадою Івано-Франківської області. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.